Наші колеги з Латвії, Тетяна Лазда, це товариство підтримки українців у Латвії, вони переписуються з політв'язними. І коли розказували про День всесвітньої вишиванки, дуже написав листа такого, ну, що дуже він це любить свято, і що в нього були дві вишиванки, які в нього пропали на етапі. І просто вона тоді звернулася до майстринь, в тому числі до нас, чи ми могли би таку вишиванку вишити. Господи Ісусе Христе, Боже наш, споглянь небесне красоти, благослови сорочкою цю, щоб вона була збройна сил Твоєї благодаті і благодаті допомоги. Ісусі, Володимир Балихов. Майстриня Тетяна Дяківнич вишиває верхню частину сорочки, верхні погрудки. Це буде сорочка в сучасному стилі, така осучаснена, не під старовину, хоч узор ми вибрали старовинний. От зараз я вишиваю от центр сорочки. Тут дала соловіні вічка, що один рядочок залишився мені, щоб тут розрізалося, щоб воно делікатно лежало на тілі. Майстриня Уляна Яремій почала вишивати рукав. Рукав не буде отакий вільний, а буде зібраний на манжет. І тому так буде негарно, якщо зібрати отаку широку частину. І так ми так придумали, що ми звужимо манжет, щоб був такий самий орнамент, як на стійці біля шиї. Завідувачка методичного відділу Борщівського краєзнавчого музею Наталія Николин каже, відшиватимуть візерунки з музейної сорочки 1930-х років. Сорочка, яку ми беремо за зразок, це сорочка активіста, патріота, борщів'янина. Народився він, правда, в селі Сапогів, але проживав тут і в 20-30-х роках був надзвичайно активною молодою людиною. Степан Фещук. За словами майстрині Тетяни Яківнич, сорочку Володимиру Балаху вишують до 26 червня. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.